Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Тема сьогоднішнього ефіру – підтримка військових на фронті. Як та чим зараз допомагають дніпряни та мешканці області. У нас в гостях Олеся Кузьменко, керівниця благодійного фонду «Чужих дітей не буває». Надія Карипаєва, волонтерка, майстриня легендарних матрациків, подушечок, наповнених сіном. І Світлана Свищук, волонтерка, вчителька української мови, літератури з перших днів повномасштабного вторгнення. Вона готує разом зі своєю мамою захисникам на фронт смаколики. Вітаємо вас, паняночки. Олесю, будь ласка, розкажіть про свій фонд, про свою діяльність, з чого все почалось, скільки триває ваша підтримка військових, цивільного населення і про ваших волонтерів. Добрий день, Тетяно. Наш фонд уже існує понад 9 років. До повномасштабного вторгнення ми допомагали військовим, можна сказати, по мірі можливості. Тобто є у нас така можливість бажання, ми передали через військових волонтерів, які займалися хлопцями. А уже з 24 лютого ми щодня наповну займаємося підтримкою військовослужбовців. Ми допомагаємо їм усім, що тільки можемо собі дозволити в рамках своїх сил, іноді навіть понад своїх сил. Це і тепловізори, це автомобілі, це рації, це все. Але найголовніше, чим пишаємось ми, чим пишаюся я як керівник фонду, це тим, що до нашого фонду з 24 лютого долучилися звичайні люди, які от уже понад рік роблять надзвичайні речі. Це люди, які готують нашим військовим смаколики домашні. Не через те, що хлопці там голодні, а через те, що цим дуже передається турбота, домашнє тепло, і коли ми привозимо ці пиріжки, вареники, які просто наповнені любов'ю, і я знаю, що наші дівчата, ті, що з нами співпрацюють, вони готують з молитвою про хлопців. І коли ми це привозимо на передові, то відчувається такий дуже сильний взаємозв'язок. І ми це дуже щемно. Адже ми знаємо і тих, хто передає, і як вони це роблять. І ми знаємо тих, хто отримує, і як вони це отримують, і як дякують. І дуже приємно бути сьогодні тут з представниками цих золотих ручок, які також вже понад рік допомагають нашим захисникам відчувати міцний тил, відчувати турботу. Пані Надія, розкажіть, будь ласка, як ви потрапили у цей фонд, з чого почалась ваша допомога військовим, чому ви вирішили допомагати? Воно так вийшло, що я спочатку не у фонд попала в цей, а просто сама від себе, як почалася війна, вирішила щось робити. У мене рідні займалися волонтерством. Почала в'язати носочки для ранених, які лежать в лікарнях обласних воїнів. На витяжки там у їх оці ножки, вони відкриті, ступні, все. Я це почала в'язати, ці носочки, вони передавали їм туди. А потім дізналася, що при нашій школі організувався цей фонд. І всі наші вчителі там участвували. Вони почали звертатися, що, чим ви можете допомогти. І так воно почалося, що коли я туди прийшла, я побачила, що майже все село стало. І коли яке це село називається? Широке, Солонянський район. І коли ось Леся попереджала, що вона приїде за там продуктами чи ще чимось, то я привозила от своєї родини, значить, що консервацію, там овочі, фрукти і пекли, звичайно. От, то я побачила, що багато людей у селі, дуже багато зносяться, допомагають чим хто може. Олія, шкарпетки якісь, сигарети там, ну все, що можна, те й несли. І так до цього часу, а взагалі при школі у нас наш місцевий директор нашого товариства Вікторія Булкін Сергій Іванович, він дає, виділяє нам свині, там рибу, і ми готуємо там, збираємося при школі, при дитячому садочку, готуємо
тушонки, різні закриваємо види м'яса, в цих автоклавах їх готуємо, ну різне, сало там, все це. Все так, це допомоги долучилась вся сільська вся родина, сільська рада, так, да. Не лише шкільна, а й все село. Село, майже все село, так. Хто чим може, тим і допомагає, вареники ліпимо, пиріжки печемо, і кожного разу перед Лесіним приїздом ми обов'язково печемо по цьому ящички, по два ці кондитерські. Кожен від себе веземо це печиво. Ми їм пишемо: шановні наші, повертайтеся живими. Поверніть наші внучки назад. Так. Розкажіть, що ви привезли з собою, що це, оце, як ви це робите? Ви знаєте, я не хотіла вас це, ну раз організувала. Знаєте, думаю, ну чим допомогти фронту хлопцям? Хвилююся. Чого ще там немає? Я побачила в тіктокі, лежать в окопах і сплять на землі між боями. Я думаю, чого б їм не лежати на якихось матрасиках? Почала їх шити з сіном, набити сіном. Виміряла 50 сантиметрів на 1,50 м. Потім ще і подушки стали отакі шити. Туди. Вони теж сіном так наповнені? Ні, ці сінтепоном, щоб м'якше було. Угу. Так, зав'язую і так їх 150 уже зробила. І так виходить, що ці матрасики Леся Володимирівна забирає. Я у неї спитала, куди вони йдуть. Я спочатку думала, що вони десь в спортзалах, біженці чи санака. Ні, безпосередньо на фронт. І вони дуже вдячні. Ну, бо мій чоловік казав, чи треба вони, там у їх нари якісь. А вони бігають туди-сюди, і вони їм нужні, оказується, Леся Володимирівна каже. Нужні. Багато ви вже таких пошили? Ну, 150 поки. І у вас є машинка? Ну, та звичайна подолка, яка та машинка. Зносять секонд-хендовські речі. Куртки різні, та різні плащі, та все, та я їх розрізаю, виглажую, там, викрою. Та, золота людина, це дуже цінне, необхідне нашим військовим. Да, як так, якщо це комусь допомогло, я буду дуже вдячна. А ночами, не тільки я одна, ми там декілька жіночок в'яжемо далі ті носочки, і у нас ми трошки забезпечуємо перинатальний центр Дніпропетровський, діткам віддаємо, навіть отих, що недоношені в автоклавах лежать, от 3,5 см і до великих розмірів. Карпетки. Дітям з ракового відділення, да. Там у нас у Дніпропетровському дитячому раковому відділенні працює така Галина Миколаївна, завідувача, вона дуже хороша людина. Тримай. Передає нам шерсть для носків, і ми сидимо їх ото ночами в'яжемо для них, ну, мало звичайно, ну, але все якусь частину, там десь біля 100 штук. Дякуємо вам від всіх, кому ви допомагаєте, це так. Дуже необхідно. Тому зараз я хочу сказати, що не здаємося, кріпимося, боремося, і бажаю всім людям, не тільки нашого регіону, всім людям України допомагати нашій армії, бо якщо вони не вистоять, то і ми не вистоїмо. От. Ми їх підбадьоримо, вони нас. Звісно, вони на нас і надіються, так? На нашу підтримку, на нашу допомогу. Я надіюся, що ще більше людей підключиться, і ми, щоб для нашої швидкої перемоги ще більше допомагати. Я розумію, що держава, може, і не була готова. І ми всі, ми не вірили в це, про цей напад, але, бачите, так сталося. Дякуємо вам. Пані Світлана, розкажіть, от для вас допомога військовим, для вас волонтерство стало прям сімейною справою. З чого все у вас почалось, в вашій родині? Ну, я думаю, і в моїй родині, і в нашому колективі, в шкільному, бо я вчитель, сказала вже Надія Іванівна, в нас село Широке, це Солонянський район, зараз це Дніпровський район. Ну, засноване лоцманами Дніпрових порогів, і вулиця в нас є центральна, найдовша, вірніше, це вулиця Лоцманська, на честь них перейменована. Ну, і коли от сталося це 24 лютого, так, то перші дні це був, звісно, такий шок, така розгубленість, і ну, у всіх майже так це було, так. Я так розумію, тому що хоч ми і знали, але до кінця не вірили і не могли ніколи цього повірити. І ну, просто відчував себе таким, ну знаєте, як загнаним зненацька, ну не знаю, якоюсь беззахисною твариною, чи не знаю, як сказати. І куди тікати, куди бігти, що робити. Ну, коли це перший раз і воно вдарило по всій Україні, включно там Вінниця і так, а в мене родичі по всій Україні є розкидані,
то була перша думка, що нікуди тікати. Ну, тікати нікуди, бо тебе можуть дістати кругом. Це перше, для мене, для нашої родини. Або ж це за кордон. Ну, для мене це не варіант був ніколи. Я розуміла, що я не кудись в посадку бігти, десь пересідати в якихось там землянках, як наші бабусі, дідусі в Другу світову війну. Ну, ось таке. І от перші дні ми просто бігали, зразу ж про своїх дітей, онуків, думаєш, куди, кого прилаштувати, як там в погріб, а як на тебе завалиться, як ти будеш вилазити. Ну, це такі страшні думки, це просто жах, це просто, ну, перевертає все. А потім ти бігаєш, носишся з своїми клунками туди-сюди, і ти розумієш, що цього ніякої користі немає. І потім десь якийсь день, там, може, третій, четвертий, і починаємо один одному, так, а що будемо робити? Так, а що робити? Ну, що ми сидимо? А ти як? А ти як? І ми починаємо розуміти, що треба щось робити, ну, тому що інакше виходу немає. Ну, ну, з ума можна зійти, правда? І перше, ну, це почалося, ми перші такі, як сказати, зачатки лиха були там, да? Ми почали зносити все, що, ну, зразу, так, швидко, да? не заплановано, в наш сільський клуб. От Надія Іванівна вже говорила, ми почали нести, ну що, хапаті, консервація, якісь ці, кому, тому що зразу думали, там десь постраждалі, десь там ще. Ну, а потім поступово це все впорядкувалося, ми перейшли в школу, в нас наш спортивний зал, це було місце нашого постійного, нашого виживання, скажімо так, тому що, ну, якби цієї роботи не було, ну, я б, наприклад, з ума зійшла, я думаю. Тому що ти сидиш, і ти просто цих всіх новин тебе тіліпає, ти трусишся весь, не знаю, і ми йшли туди, як на роботу, кожного дня, і це було перше, ми починали із сплетіння маскувальних сіток. Ось Надія Іванівна, вона теж дуже багато, ми почали зносити, лазили по всіх своїх горищах, кругом знаходили сітки рибальські, які можна було там, спочатку драні відкидали, та не треба, а потім вони всі пішли в хід. Приїхала моя донька з онуком маленьким, теж ми його туди брали, бо з ким же ж його залишити. Маму мою почали тягнути, бо вона з дому сиділа, там в неї такі були думки, о Боже, все, кінець, ми вмираємо. Я кажу, ні, пішли з нами. І от вона піде, каже, о, я з вами як піду, мені стає легше. Ну так ясно, що легше. І в нас долучилися не тільки школа, не тільки вчителі, батьки дітей, звісно. Ну, у нас директор школи Ольга Ваня Степаненко, вона взаємодіє з фондом Олесі Кузьменко. І ми вже почали так більш впорядковано це робити, тому що не просто так заради себе. А ці сітки, вони потрібні. Нам сказали, так, вони дуже потрібні, ці сітки, вони рятують життя. І ти відчуваєш, що ти недаром от в цій країні, да, не просто ти, ну, не потрібна річ, а ти справді працюєш заради перемоги, і ота сітка піде туди, куди треба. Волонтери, люди, які працюють уже багато років, вони знають. І до нас пенсіонери поприїжджали, потікали з великих міст, вони поприїжджали теж, почали приходити. Ну, я ж кажу, діти, онуки, дорослі. І от у нас спочатку це були сітки, бо вигрібали вже всі тканини, там рвали, різали. Оці в нас вся школа була в цих всіх стрічечках отаких. Почали там. Спочатку ми так неправильно плили, ми потім вже зрозуміли, що ми неправильно. Але ж ви взяли за цю роботу, да, почали. І після сітоку ви почали готувати, так? Да, потім у нас були вареники, це наша була спеціалізація, і пиріжки, ну і попутно все інше. І те, свічки ж. Ну, а зараз свічки, окопні, так, да, свічки. Окопні свічки, коли вже стало холодно і стала така потреба, що дійсно, щоб цим, да. Оце таке це. Ну, а звісно, все інше, у нас дуже багато людей коштами, не можуть прийти, там вони передають, що закупіть, той самий парафін, ті самі там і сітки ми закупляли також, ну ця основа, на яку плететься, тому що ми багато тоді використали тканини, а потім стали вже, ну, руку набили і вже стали краще плести, нам уже стало подобатися, ой, бачите, як ми вже гарно. І, ну, і таким чином, що дійсно це стало таке місце, де ми збиралися і один одного підтримували і працювали заради того, щоб нашу перемогу, наші хлопцям на фронті, бо в нас багато з села забрали, в нас є 3 загиблих уже, на жаль, а попереду 2 в Іловайську загинули в нас в 2014 році, то для нас це дуже болюче, в нас у всіх, у когось є колеги наші пішли, наш колега загинув, наш колега зараз служить, учитель фізкультури. Ну, і наш учитель математики теж. Ну, дуже багато. Це, знаєте, це не десь далеко, це стосується, так, кожного. Це кожного, бо це велика сільська родина. Так, так.
Дякую вам дуже. Пані Олесю, розкажіть, от ваш фонд, ви залучаєте таких звичайних так, людей, чи вони самі приходять і, на жаль, не всіх ми могли сьогодні розмістити в нашій студії, ми знаємо, що їх у вас дуже багато, і це не якісь там бізнесмени чи підприємці, а це звичайні люди, які просто із нічого вони роблять велику роботу, велике добро творять для наших військових. Так, і знаєте, я цим дуже пишаюся, тому що якось так стається, що біля нашого фонду дійсно завжди найкращі люди нашої країни. Якщо говорити саме про наших хазяїчок, які печуть, це просто величезні масштаби роблять. Маломихайлівка, є на Криничанщині таке село, Новокалинівка, Березневатівка, є Новопокровська громада, є Святовасилівка і є от Широчанський старостинський округ, яким я сьогодні не просто дякую. Ми дійсно низько їм вклоняємось за те, що вони не втомились. Це щотижня, це тони готової продукції, які ми розвозимо їх в 5 напрямках наших передових. Це дуже велика робота. І це надлюди. І навіть коли не тільки стосується військових, вони допомагають всім. І був випадок у нас в Дніпрі, про який знає весь світ, це будинок на Перемозі 118. Можете собі уявити, що це трапилось надвечір, ми там були 3 доби, ми годували рятувальників, і вже на ранок люди привезли свіжі домашні котлети і борщ зі словами, щоб ми годували цих хлопців. Так, яка тоді дуже об'єдналося, так, і ви були одні з перших, хто був там на цьому трагічному місці, так. Це. Ви ще розповідали, що є зворотній, звісно, зв'язок з військовими, тобто допомагаєте ви, волонтери, є якийсь зворотній зв'язок? От, є. Про того хлопчика Михася розкажіть, будь ласка. Є, знаєте, вже пройшов рік і вже є певні підсумки роботи. І дуже багато випадків, які просто доводять до сліз. От, наприклад, дорослі допомагають, це так. Але діти долучаються. Це взагалі найкрутіші волонтери, це діти. Вони приносять кошти своїх скарбничок. Вони малюють малюнки, виготовляють обереги. І от один із таких крайніх випадків, хлопчик Міша, він був вимушений з родиною переїхати в Маломихайлівку, вони з Нікополя. Вони передають завжди смаколики воїнам і з братиком малюють малюнки. На одному з малюнків на початку лютого він пише, що побажання захисникам, і пише: «Я Михайло, 23 лютого у мене день народження». Все, ми це відвезли солдатам. І потім мені телефонують бійці і говорять: «Дай адресу, куди ми відправимо подарунок Міші». Вони відправили новою поштою подарунок. Це були і тактичні перчатки, це була балаклава, це був бінокль, ну такий по-справжньому військовий подарунок. І вони, хлопці, записали відео вітання цьому хлопчику. Це було настільки круто, і це було настільки, ну, щемно, плакали, так. Плакали всі. Це дуже. І коли Міша це отримав, коли наша волонтер Олена Козленко вручала йому цей подарунок, вона це також все зафільмувала. Передали бійцям, і Міша потім передав їм також, як він підписав на цьому ящичку, що кусок свого святкового торта. І це таких історій дуже багато. У нас є бабусі, які плетуть носочки, і в ці носочки вкладають записочки. От один також із таких нещодавних випадків. Бабуся вклала записочку в носочок і залишила свій номер телефона. І цей боєць, який одягнув ці носки, на ніч їх привели на відпочинок з позицій. І він на ніч одягав ці носки, щоб було тепліше. Знайшов цю записочку, він перезвонив цій жінці. Це і таких історій мільйони, тому що, ну, наші бійці, вони реально... Так, їх багато. І дякуємо вам за те, що ви підтримуєте, ви допомагаєте. Ви знайшли сили, ви знайшли, з чого це робити, як це робити. Таких людей має бути набагато більше. Дякуємо вам великий земний уклін від хлопців та від усієї України. І якщо можна, від нашого фонду. Так, просто так. Я думаю, що люди, ті, що нам допомагають через наш фонд, вони обов'язково побачать цей ефір
І я хочу щиро подякувати. Ми цінуємо, пишаємося. Ми просто маємо за честь співпрацювати з найкращими людьми України, які долучаються до роботи нашого фонду. І це не просто слова, це правда. Так, як ви говорили, люди, які роблять надзвичайні справи. Так. Нагадую, ми сьогодні говорили про підтримку військових на фронті, як та чим зараз допомагають дніпряни та жителі області. У нашій студії гостями були Олеся Кузьменко, керівник благодійного фонду «Чужих дітей не буває», Надія Крипаєва, волонтерка, та Світлана Свищук, волонтерка. Дякуємо вам дуже, що були у нас в гостях. Рухаємось далі до перемоги. Разом ми здолаємо ворога. З вами була Тетяна Кир'янова. Зараз «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».